Йдемо далі. Карти бомбосховищ розклеїли у Венеції. Все в рамках експозиції українського павільйону на 60-й Венеційській бієнналі. Однією з головних тем провідної виставки сучасного мистецтва стало «Чужинці скрізь». Фоном є світ, багатий на численні кризи, пов'язані з переміщенням людей через країни, нації, території та кордони. Ну а більше про українську експозицію поговоримо з Тарасом Шевченком, комісаром національного павільйону, заступником міністра культури та інформаційної політики України з питань європейської інтеграції. Пане Тарасе, вітаю вас. Добрий вечір. Вітаю. Добрий вечір. Будь ласка, розкажіть про роботу українського павільйону на бієнналі. Які експозиції представлені зараз? Я прямо зараз знаходжусь в павільйоні, який лише 40 хвилин тому відбулося офіційне відкриття. Весь цей зал за мною був просто заповнений. Не було можливості зайти ще людям. Величезна увага. І хочу відмітити, що українців цього року на бієнналі в Венеції безпрецедентна кількість, оскільки крім офіційного павільйону держави, в якому ми знаходимось, також Польща віддала фактично свій павільйон українським митцям, тому зранку презентувався цей павільйон теж з українцями. Також в павільйоні, який належить ЮНЕСКО, є спільна виставка «Артисти митці під загрозою», де також є українці. І в паралельній програмі ще один український павільйон, тому фактично чотири. Про карту, про яку ви говорили, ну, кожна подія в Україні починається з оголошення про те, де знаходиться найближче бомбосховище, тому так символічно також вирішили звернути увагу іноземцям, міжнародним митцям, які тут на бієнналі. І знаєте, так вийшло, що найближче бомбосховище якраз дуже близько, майже впритул до українського павільйона, такий теж трошки символізм і в цьому. Сумний символ, але, на жаль, реалії. Скажіть, будь ласка, проєкт «Плетіння сіток», ми зараз трошки коротко його побачили на відео, на екрані. Цей проєкт, що кажуть гості павільйону? Чи вдається об'єднати навколо ідеї людей? Проєкт «Плетіння сіток», який представили наші куратори, так, це теж певний символ об'єднання, як об'єднання українців в символічній дії, в горизонтальній співпраці, так і об'єднання світового співтовариства в підтримці України. Ми мали дуже гарні відгуки від різних іноземних делегацій, які приходили сюди ще і до офіційного відкриття. Маємо гарні відгуки в пресі. Тому я дуже сподіваюся, дуже вірю, що ті зусилля, які українські митці вкладають в просування української культури України та пошуку підтримки, яка так важлива нашій державі, вони дуже і дуже виправдані. Мистецьке слово є потужною силою, і нам потрібно по максимуму цим користуватися. України на бієнналі багато, її голос потужний, і це як культурні зв'язки, так і дипломатичні, які мають допомагати Україні боротися проти збройної агресії Росії. Ну, безумовно, це бієнналі, це виставка, ну, подія, на яку відвідують і представники еліт, інтелектуалів, і взагалі тих, хто називається лідерами думок. І це важливо. Скажіть, будь ласка, з цього приводу хотілося би запитати, яку атмосферу ви зараз відчуваєте, адже тут, в Україні, дуже часто ми можемо і самі іноді подумати, що вже тема нашої війни, можливо, втомила. І Росія нас в цьому переконує часто, що втомилися вже європейці від війни в Україні. А як насправді? Я відчуваю величезний інтерес до України, до всього українського, до того, що відбувається в Україні. І також мистецтво спосіб нагадувати про війну. Зокрема, серед іншого, в цьому павільйоні демонструється відеофільм, відеоробота, яка має назву «Цивільні вторгнення» Даніла Рибковського та Андрія Рачинського. І це зібрано з аматорських відео простих українців, які знімали вторгнення Росії в Україну, викладали свої відео в Ютубі, але потім вони були опрацьовані, і 200 таких робіт об'єднані в один твір, який зараз демонструється за моєю спиною і буде, власне, демонструватися ще півроку, допоки ця виставка працюватиме.
Пане Тарасе, я вам дуже дякую за той час, який ви нам приділили, за вашу роботу. Це Тарас Шевченко, комісар національного павільйону, заступник міністра культури та інформаційної політики України з питань європейської інтеграції. Дякую вам. На все добре.